Welcome to Rix Associate. Сьогодні ми будемо знімати, дивитися, як відпочивають туристи, відчувати себе туристами. Обов'язково з'їздимо в аквапарк, який знаходиться на другій лінії. До речі, готель Rix Associate складається саме з двох ліній. Є готель на першій лінії і є на другій, який знаходиться саме біля аквапарку. Якщо ви бронюєте готель не в нас, наприклад, будьте, будь ласка, уважні, тому що всі номери з приставкою «Аква» – це ті, що знаходяться через дорогу. Ну, а я нагадаю, мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туристичних компаній «Турбар Лаунж». Ну і ходімо тестити, як тут смачно, що тут з погодою, як виглядає пляж та інше. To be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew. How much I miss. Готують до свята Святого Валентина. В готелі ось такі новенькі гарні браслетики. Зручні, які можна зняти. Обіцяла, у нас, в принципі, мінімальна категорія номеру. Давайте я вам покажу, як це виглядає. У нас твін, і можна, звісно, брати френч бед. Є ось такий диванчик, якщо ви їдете дорослі плюс дитина. Невеличкий ось такий балкон. Ну, і якщо ми говоримо про гарден, ось так виглядають номери і вид на цю сторону. Так, ще прокоментую, є водичка. Так, вино, чіпси, кава, в принципі, все є. Подивимось, що з міні-баром. Ну, міні-бар виглядає ось так. Санузел. Що в нас тут є, в принципі, все, що може знадобитися. І окремо душ і окремо туалет. В номерах є халати і тапочки. Є праска та дошка для неї. Даша, як справжній турагент, все передивилась, питає, що це за штучка. Так що тут є фумігатор і комарі вам не страшні. Даша, звісно, пішла тестити воду. І? Тепло! На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам. Сніданок. Дай, до речі, багатенько. Можете робити самі собі ось такі донати.
фреши на сніданок. Є манго, клубника та, як завжди, звісно, апельсин. Пізнали мелодію. Тераса. По території холодильники з водичкою. Є такий ось бар для здоров'я, як я називаю. Дивіться, такі соки. Можна замовляти фреші багато що. Водичка прохолодненька, але купатись можна. Купа дітей ласкається. Тут боча. Тут була зумба. Зараз так. Thank you. Okay, thanks. Ah, okay, thanks. Блакитне і жовте. Яке смачніше? Блакитне. Я думала разом. Знову блакитне, жовте. Клас. Так, в день ресторан The People не працює. Працює ось такий фудкорт. The People працює тільки як алакарт. Зараз подивимось, що тут на обід. Роблять пасту. Звісно, нагетси. Є йогурти. Обед.
Так, є окремо дитячий куточок. Можемо подивитися, що тут є. Сосиски. Орешки. Дитячий басейн. Дитячий клуб. Головний ресторан вхід біля дитячого клубу, до речі. Так, зупинка на аквапарк біля дитячого клубу. Ось аквапарк. Картинг. Ну, а далі вхід в аквапарк. Є фудкорт. Ой, жовте, блакитне, слухайте. Як би там не було, скрізь бачиш Україну. Пока! Ленива річка, прям дуже ленива, судячи по всьому, не дивлячись на те, що тут є прискорення води, але далі щось дуже повільно. Кому потрібно є нарукавники, тобто вести з собою не обов'язково, а потім їх ловлять як рибку. Зараз їдемо назад, навпаки, в Ріксес Сюгей. Трошки території Аква. Ось виглядає так. Ну, мара тут виглядає тіста. Ресепшн Аква. І ось вже тунель. Все, ми на території Сюгейту. Основний ресторан. І так, день в Ріксесі. Чим ви можете зайнятися? Звісно, прокинутись, поснідати, піти на пляж, погуляти в волейбол, в бочу. Дійсно, є дуже багато чим зайнятися, як дітям, так і дорослим. До речі, тінейджерам також. Тобто тут, як то кажуть, клуб по інтересам. Можна знайти на любий
вік, чим вам зайнятись. Територія велика, декілька підігріваємих басейнів. До речі, про харчування. Ресторан «The People», який завжди працював і в обід, і ввечері на алякарт. Зараз працює в зимовий період, у всякому випадку. Працює на алякарт тільки ввечері. В день працює фудкорт та основний ресторан. Якщо говорити про загрузку готеля, дуже багато, до речі, людей. І в аквапарку, і по території. Зараз вам ще теж трішки буду показувати територію. Вже сідає сонечко, тож всі більш-менш розходяться по номерам. А мені дуже хочеться зустріти захід сонця на морі. Тож ми йдемо туди. Анімація дійсно гарна. Якщо ми говоримо про те, хто відпочиває, дуже багато, до речі, чула італійської, англійської мови, ну і, звісно, російської, але, чесно скажу, мікс, дійсно мікс, тобто з українцями познайомилась, до речі, на сусідніх шезлонгах, тож, ну ось ще можу сказати, знову таки йдуть іноземці. Тож відчуття, що тут відпочиває тільки Росія, зовсім-зовсім немає. І це добре. Так, не про номери. Номери самі гарні, але ось балкончики, наприклад, та тераси, як по мені, вони досить маленькі. Зона фудкорта вже потроху зачиняється, тому що вже початок 6-ї, вона працює до 5-ї години. Тож люди ще доїдають, але сам фудкорт вже підзачиняється. Так, є кальян. Як гарно пахне. Так, кальян коштує $40. Є ось така чудова тераса для покурити, для випити з баром. Лаунж. Є сцена біля моря, на пляжі. Тут проходить вечірня анімація. Ось один з алякарт ресторанів. Ресторан алякарт барбекю. Ось там ресторан The People, який теж працює як алякарт. А ось така лаунж-тераса всередині з баром, де дуже приємно посидіти ввечері. До речі, запах барбекю вже є. Не зря називають. Це ресторан барбекю, дивіться. Вуглі вже готові. Є просто м'ясо, яке готується прямо при вас. І пірс, до речі, йде з підсвіткою. Так що прогулятись можна. Шашлик жариться на дворі, барбекю. Ввечері додають суші, кутосів. Моя вечеря сьогодні. Я взяла спробувати суші, креветки, мідії, один кальмарчик та салат кіно.
лобі-бар. І така собі новинка у всякому випадку для мене, те, що он в тому холі хвилину. Ось в холі не можна нічого пити, ну, курити само собою, і треба сідати ось тут, як вони сказали, outside. Маю на увазі пити алкоголь. Я замовила просто шампанське. І до мене підійшла офіціантка, каже, якщо ви тут сіли, то ж, будь ласка, пересядьте. Так що, майте на увазі, є різниця навіть, де сідати в холі, якщо ви плануєте щось випити. Я була трошки for me. Що ж, пройшов один день в Ріксусі Гейт. Я сподіваюся, вам сподобалось так само, як мені. Ріксусі Гейт, для кого цей готель? Однозначно для сімей. Взагалі, що таке Ріксусі Гейт? Це смачна їжа, красива подача, непоганий алкоголь, дуже багато діток, на кожному кроці мам-мам-мам. Класний аквапарк. Нагадаю, що неважливо, живете ви в Сігейті чи в стороні аква, він буде входити у вартість. Це яскраві шоу, це непоганий пляж, це дуже-дуже-дуже багато різного спорту. Танці, просто боча, фітнес. Від маленьких до тінейджерів та до дорослих. Тож, якщо ви любите відпочинок, де треба активно відпочивати, або якщо не хочете так, і хочете просто полежати, якщо ви любите риби, будь ласка, і корали, непогані. Не лякайтесь, будь ласка, довгого пірсу, тому що вже там ходить трансфер, шаттл-бас туди-назад. Це теж можна, фреш на сніданок, морепродукти на вечерю, а-ля карти, Seagate, Ріксус. Я, моя команда, до ваших послуг. Звертайтесь, забронюємо на ваші дати з вильотом з вашого міста, де ви знаходитесь, на ваш склад сім'ї. Ну і до наступних ефірів. А як тобі аквапарк? Гарний, але без підйомів. Дуже холодний. Холодний? Ну, це якщо їхати взимку, хоча вона сьогодні спускалася, до речі, чи маленько дітей і дорослих. Але якщо влітку, то я думаю, що ви розумієте, що why not?